Вітаю вас, друзі, як завжди, ці полі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас дуже цікавий гість. Людина, яка займається, напевно, зараз двома дуже цікавими сферами, які мало хто займається насправді в нашій країні. Причому одною такою втаємничною, на яку всі люблять посилатися, але ніхто ніфіга до кінця не розуміє, як вона працює. І тому мені здається, настав час поговорити про найважливіше. От кожного разу, коли ми з вами там цитуємо якісь соціалічні опитування, які щось там показують, а. Це взагалі що? Як ці опитування робиться? Чи їм довіряти цим опитуванням? Хто їх робить, на якій підставі, кого опитують, як опитують. Ну от, власне, про соціологію. Ну, а крім того, наш сьогоднішній гість ще і ректор е приватного учбового закладу. А це теж дуже вищого учбового навчального закладу, що теж є дуже цікавим, тому що у нас у більшості людей, як ви пам'ятаєте, є така історія, що, значить, мовляв, е хороший вуз – це тільки державний виш. А приватний, ну, це все, хрінь, там шарашкина контора, щоб просто у тебе був папірець, якийсь і так далі. От про все це ми сьогодні будемо говорити з директором Київської вищої школи економіки, просто школи Київської школи економіки, Сарян, помилився. Да, і відомим українським соціологом Тимофієм Бріком. Вітаю вас, пане Тимофій. Вітаю, вітаю, дякую за таке представлення. Вроді, все, крім слова, вище, я правильно ну, захотілося приємно зробити вища київська школа економіки. А, ну, Київська школа економіки просто. Я думаю, напевно, все-таки соціології розпочнемо з того дозволу. Okay. От, насправді, от це дуже про вищу освіту і про ваш заклад ми теж поговоримо окремо обов'язково, але про соціологію дуже цікаво, тому що тому що, ну, скажімо, її значення складно переоцінити, особливо зараз. Тобто, по великому рахунку, і ворог, і ми дивимося на те, що думають люди. І плюс у нас є постійне зараз питання про те, наскільки зараз взагалі. Релевантні опитування, враховуючи, скільки у нас внутрішньопереміщених осіб, наскільки у нас перемішалося населення, наскільки у нас величезне питання, хто реально де знаходиться. Uh -huh. Ну якщо у нас вибач, просто от останнє скажу, і передаю тобі слово немає чіткої статистики, та скільки ж людей у нас поїхало з країни, бо є статистика держприкордонслужби, є статистика ЄС, є статистика ООН і ще яка четверта, я пам'ятаю, є, і це достатньо серйозна різниця. Там мільйон півтора uh -huh. людей. Тобто. Мені просто цікаво, от, ти поясни, будь ласка, людям, як в принципі це робиться, от, коли ми бачимо там, наприклад, опитування там там 60% людей там за що то, от як це зараз рахується? От, поясни, будь ласка, так це дійсно складна робота, особливо зараз. Але е, я спробую так простими словами розказати, як в принципі працює соціологічні дослідження, mm -hmm. і під час війни, е, як ми зараз займаємося своєю роботою. Тобто, соціологи, знаєш, я хотів би знизити градус. Соціологія це просто робота. Ось іноді так говорять, що. Драматизують там соціологія можна довіряти, не можна довіряти. Ніби знаєш, кожен день я відчуваю, ніби я на судовому якомусь засіданні, де мені треба захищати честь соціологів? Ну да, але соціологія це звичайна робота, як і будь-яка інша. І якщо ти в цілому довіряєш науковим дослідженням, якщо ти довіряєш геометрії, якщо ти довіряєш геології, якщо ти довіряєш біології, то чому б тобі не довіряти соціології? Десь, прихильники плоскої землі це інтерв'ю одразу. Окей, Яка є. Я... Метрія, про що ви взагалі? Думає? Так, Але це гарне зауваження. Тобто, я думаю, що ми або в принципі за наукове раціональне пізнання mm -hmm. світу, або ні. І Якщо ми довіряємо науці, то можна довіряти соціології. Це наука про суспільство. Ми хочемо зрозуміти, чим живуть люди. Ми не тільки робимо опитування, ми робимо багато різних досліджень. Іноді ми вивчаємо, що люди пишуть в соціальних мережах. Або що пишеться в медіа, показники державної статистики збираємо теж про міграцію, mm -hmm. про працевлаштування, і в тому числі через кому ми також проводимо опитування, тому що іноді нам потрібні дані такі, які які ну, їх ніде немає. Наприклад, я часто займаюся дослідженнями релігії. Ось цікаво знати. А що думають люди про свою власну релігійність, про Бога, якими ритуалами, яким ритуалам вони слідують, чи є якісь статистичні зв'язки між релігійністю і політичною поведінкою? Так? А мої колеги можуть вивчати щастя людей, здоров'я, задоволеність інститутами, довірою влади, різними нерівностями, наприклад, чи є рівність, що у дітей така ж сама? Робота і зарплата, як і у їхніх батьків. А, наприклад, там у фермера діти фермери, а у іншого фермера діти юристи. Угу. І ми намагаємося це все вивчати і розбиратися, копатися в суспільстві. Коротше, не просто там опитування, «Нравиться ли вам такий-то політик чи не подобається. Так, так. так. Ми <гум> дуже часто ставимо питання нам, наші респонденти вони навіть думають, а що це за дурня? Навіщо мені відповідати на це питання? Ми можемо спитати, типу. Чи, а, в якому ви настрої? Чи, <гум> е як давно ви? Е не знаю. Ходило Бербершопкас. Ходили спож... в Реально, да, в, бар... ага. в інституті соціології при Академії наук України є таке питання, де у людей питають: як часто ви граєте в доміно? Е Зрозуміло, що сам по собі цей факт, чи граєш ти в доміно чи ні, він може і не такий цікавий. Ми це робимо для того, щоб робити індекси. Бо я тебе питаю: як часто ти граєш в доміно, як часто ти ходиш в спортзал, як часто ти ходиш в церкву, і мені цікаво просто подивитися е, в середньому, як часто люди кудись в середньому а. ходять. Це не обов'язково, що мене цікавить конкретно доміно, а мене uh -huh. просто цікавить люди в середньому активні чи неактивні. Так що ми часто задаємо питання такі, на перший погляд, дурні, а за ними лежить якась хитра методологія. От одразу тебе хотів спитати дуже важливе питання, особливо коли мова одна справа, коли мова йде дійсно про питання, mm -hmm. чим чи ходите, ви там не в спортзали, чи подобається mm -hmm. вам доміно. І інша справа, коли тебе питають, наприклад, чи ви допускаєте, що там війна закінчиться там невиходом на кордон до з першого року. Я до чого веду, що наскільки я пам'ятаю, є таке поняття, що люди то можуть на деякі питання. Відповідати не так, як вони думають, а так як прийнято відповідати так. на таке питання, і от мені особливо це мені здається болюче питання, от під час війни. Угу. Мені дуже цікаво, як зараз соціологи вирішують цю проблему. Тобто, чи не бреше тобі людина, коли ти задаєш їй от таке гостре питання? Так. Вона ж може просто побоятися, що вона думає, або скаже, а вдруге вони мене визби уздат. Ну ти розумієш, що... так так. Ну знову ж таки, у кожного дослідження є своя мета. Угу. Іноді ми задаємо ці питання, якщо ми хочемо ось є такі дослідження, київські міст... Міжнародний інститут соціології проводить паніото. Так? І, так, пані і вони хочуть зрозуміти, наскільки українці реагують на пропаганду і дезінформацію зі сторони Росії. Тобто, вони беруть якісь такі, знаєш, прям анекдотичну пропаганду. Там в стилі ви всі рептілоїди, mm -hmm. і питають: а наскільки ви вірите цьому? На тобто, я як респондент, я можу відчути теж себе поду... дивно, А чого мене взагалі про це питають? Але КМІС робить це для того, щоб зрозуміти, в якій мірі люди реагують на пропаганду. Тобто, це робиться прямо з конкретною задачою. Твоє питання було трошки про інше. Як ми можемо оцінити, чи людина там бреше, або ми ставимось до цього широко. В соціології є прям спеціальна ем, така спеціалізація. Ось Я коли вчився в університеті, у нас була кафедра методів дослідження. Тобто методи це щось складне, в чому треба розбиратися. І ми виходимо з того, ми називаємо це похибка вимірювання. Похибка вимірювання може статися через багато причин. Я задав неправильне питання, але також респондент міг його неправильно зрозуміти. І навіть якщо респондент його правильно зрозумів, він може дати неправдиву відповідь. Або іноді люди навіть можуть просто помилитись. Знаєш, може в мене я окуляри забув надіти, і я хотів тицнути сюди, а випадково тицнув в інше місце. Все це є джерело похибки, і ми можемо. Цю похибку оцінювати. Десь і... 2%, да, зазвичай пишуть, у всіх досліджують. То інше, а то похибка вибірки. А, тобто, окей. бачиш, похибок може бути багато, і у нас є спеціальні статистичні інструменти, щоб вимірювати цю похибку. Ми можемо дивитися, наприклад, як часто люди кажуть, важко відповісти або ухиляються від відповіді. Це ознака, що вони або не розуміють питання, або не хочуть на нього відповідати це лише один приклад, як можна це міряти. Друге є спеціальні шкали, є спеціальні тести, які я можу тобі задавати взагалі на інші теми. Я можу сказати, а, типу, питання може звучати так: "Обери відповідь 4". А далі 1 2 3 4. Тобто я дав тобі пряму інструкцію: "Обери відповідь 4". Якщо ти обрав не 4, це означає, що ти може прогавив, був неуважний. Тобто ти не якісний респондент, і я можу тебе взагалі з бази даних викреслити і не аналізувати твої відповіді. В принципі, о, це взагалі болюче зараз питання. Бо ти ж знаєш mm -hmm. на розповсюдженні знімів про соціологію. А кого вони опитують? Mm -hmm. І як? І що це за люди? Де вони от де що, що по вулиці спіймали, забрали ти цекані, забрали на соціологічне опитування? Чи як по різному буває? Опитуємо ми людей або вдома, або на роботі. Іноді по телефону, іноді на квартирі, іноді в інтернеті. От розкажи, як це от як це працює, тому що це дуже цікавий момент, угу. особливо враховуючи, що я так розумію. Зараз багато опитувань телефоном. А тут у мене взагалі велике питання: наскільки люди по телефону схильні відповідати? І, ну просто відповідати на якісь питання, які от прям особливо якісь так. такі, ти ж розумієш, такі та його знає, хто там сидить от, на, на, на тому це, слухав, <звіт> я до речі, не договорив, але Sorry, ось це побіг. питання щирості, воно дуже важливе. <звіт> і Є там перевірочні питання для того, щоб можна одне і те саме питання задавати в декількох формулюваннях, і можна оцінити щирість і якість відповіді респондента на інші питання, і якщо що, викинути цього респондента. Але твоє питання ще як іде ми цих респондентів знаходимо? І є теорія, і є практика. Теорія така, що соціологи створюють випадкові вибірки. Що таке випадкова вибірка? Дуже давно і математично доказано, що ми можемо випадково вибирати невелику кількість людей. І їхні відповіді в середньому плюс-мінус будуть співпадати з відповідями великої популяції. Уяви, що всі люди це кульки, які крутяться в лотерейному барабані. Якщо кожна людина, ось у нас умовно, давай скажемо, що є мільйон українців, ну умовно, мільйон. І ось мільйон українців крутяться в цьому барабані. І я випадково наглядя беру першу, другу. І ось якщо я візьму 400 людей, цього буде достатньо. З мільйона. А, так. Тобто в плюс-мінус. Знаєш, чому? Тому що якщо потім візьму 500 людей, 600 людей, тисячу людей, відповіді в середньому будуть плюс-мінус однакові. Тобто 400 ти доходиш до такого потолка, коли вже відповіді, вони в середньому плюс-мінус залишаються в одному діапазоні, і цей діапазон не змінюється, навіть якщо ти візьмеш там. Тисячу людей, дві тисячі людей, але діапазон буде плюс-мінус однакової mm -hmm. відповіді. І тому практично, а навіщо нам брати більше людей, навіщо нам витрачати більше грошей, якщо 400 буде достатньо? А я так розумію, що в основному у нас десь в середньому дві-дві-три тисячі беруть за це от. макрорегіони. Ти би mm -hmm. ділиш Україну на макрорегіони п'ять чи скільки вихованка на п'ять. Ось тобі дві тисячі. Ага, я зрозумів. це логічно. А які макрорегіони, якщо не секрет, от в основному виділяються просто от, так, ну звісно, що вторгнення вплинуло, але класика була така, що ми виділяли а, західну Україну, центральну іноді центрально північна. Схід і південь. І тут соціологи між собою сперечаються: КМІС, інститут соціології, центр Разумкова, угу. Рейтинг у них можуть бути трошки відрізнятися. Наприклад, деякі люди по-різному оцінюють Дніпропетровську і Запорізьку області. Хтось кидає їх в південь, хтось кидає їх в схід. Хороше питання, кстати. А, так, питання. так, це хороше питання. А потім кажуть респонденти зі Сходу за НАТО, а респонденти там за півня. Да, да. Ну да, або навпаки, це я трошки з голови зараз вигадав. Mm? А ну, це завжди да, як, якщо ти цих респондентів з Дніпра перекодуєш і скажеш, що вони вже не зі сходу, а з півдня, то твої цифри зміняться. Тому треба завжди читати методологію і якісні соціологи, чим вони відрізняються від фейкових. Що вони публікують прозоро свої дані. Тобто, якщо ти прочитаєш в медіа посилання, то потім ти можеш клікнути на гіперлінк, зайти на сайт, угу. і ти можеш почитати весь звіт, і в звіті буде написано, скільки людей, як опитували, яким методом да, да. І це робиться спеціально, щоб ми могли докопатися, тому що помилитися може бути хто завгодно. Але іноді це навіть не про помилку, а про нюанси методології. Тобто, ти маєш розуміти, що ці відповіді спричинені тим. Як ми закодували регіони. І це, в цьому треба бути прозорим. Так, як відбирають людей, ми робимо випадковим чином. Тобто, спочатку ми структуруємо Україну на групи. Ми кажемо, ось є Західна Україна, центральна. Mm -hmm. І всередині кожної групи ми робимо від, випадковий набір адрес. Тобто, у нас буквально є список всіх там міста, села, в них є список адрес. Ти, як в лотереї ці адреси вибираєш. І потім бригада людей з анкетами або з планшетами їде випадкову цю адресу, і у них є задача: по вулиці йдемо і заходимо в кожен другий дім. А в кожному другому домі ми заходимо в кожну десяту квартиру, і тебе можуть не пустити. Двері не відкривають. Там кансьєржка, і там, за правилами, ти маєш хоча б три рази спробувати. Якщо тебе не пустили, то тоді ти в іншу квартиру йдеш. А це дорого, тому що ти маєш собі запланувати бюджети, бензин, дорогу. Раніше я ще коли працював, ми там ці анкети, потім пачками, проводниками, там маршрутками звозили в Київ, а потім їх треба було на комп'ютері набирати. Зараз вже є планшети, GPS, Відповідно, ти дивишся на GPS, Ти можеш контролювати якість а, співробітника. Бо ти бачиш по GPS, що він реально поїхав на цю квартиру і провів там 60 хвилин. А людям, які випадково так потрапили в вибірку, їм пропонують якийсь подарунок невеликий, щоб це не був якийсь хабар, чи щоб люди не відчували себе теж зобов'язаними, mm -hmm. то людям дають, там може, якусь пачку чаю чи ще щось, чи там поповнити мобільний, і вони там витрачають 40 або годину а, а, свого часу. Ну, ну, якщо Знає це грунтовне ці... дослідження, а не там так, та питання. Так. <свечень> <свечень> іноді буває по телефону, іноді буває в інтернеті. По телефону це відбувається через випадкову генерацію номерів. Тобто <свечень> у тебе є кол-центр. кол центр теж як лотереї, робить підбірку номерів і набирається. Тобто, цей комп'ютер автоматично генерує, наприклад, 10 тисяч випадкових номерів, і тупо на кожний набирає. І номер може не існувати, бути заблокований. Респондент не в настрої, не захотів брати. А, але хтось відповідає, Це ж не дуже виходить точна вибірка, тому що як ти можеш ну спрогнозувати, тобто, ну, просто номери, але ж ти mm -hmm. не знаєш, що це цими номерами? Тобто, як тут вибірку то правильно так, зробити? так, і ось ти її власне, поки не набереш свої квоти, ти не зупиняєшся. Тобто, у тебе є квоти, ти розумієш, що мені треба в різних регіонах України плюс-мінус там чоловіків, жінок з Quotes. різних регіонів набрати. І алгоритм слідкує, що коли вже квота набирається, то ми перестаємо. Uh -huh. Опитувати так само в інтернеті. В інтернеті відбувається наперед рекрутинг. Uh -huh. Тобто, ти сидиш там в соціальних мережах, десь в інтернеті, не знаю на сайті якомусь, і тобі приходить банерна реклама. І кажеш: клікни і підпишись на наше соціологічне опитування. Ти клікаєш, і далі ти погоджуєшся, що тобі на браузер встановлюється програмуляно. Ладно, ти ударишся, скільки людей вже зразу відсіється до цього етап. Ну, вже... Це правда, але ну, ми набираємо там декілька тисяч таких людей, і потім це вже твоя база, і ти в цю базу закидаєш опитування. І уяви, що у тебе є база відібраних там, 20 тисяч українців, які розкидані по всій Україні. Наскільки і... це релевантно? Ти ж розумієш, що це за люди? Ну тобто угу. Склади, я вибачу, я, це... Вибач, я придовжуюсь, ти ні, ні, розумієш, наскільки це складеться. Це, це складно, надзвичайно іскільки. важливо. Це mm -hmm. власне. На цьому соціології соціологи і сперечаються mm -hmm. і будують собі кар'єру, що та людина, яка краще зробить вибірку, буде більш професійним. Ти mm -hmm. uh, відповідь тут така, що кожне дослідження воно створене для різних задач, mm -hmm. наприклад, маркетингові дослідження. Якщо ти є власником якогось бренду, якщо ти хочеш зрозуміти... Чому твій бренд споживають? Наприклад, я не знаю, чи можу я по телевізору бренди зараз да, називати. Називай, що хочеш. Ну, Якісь там Макдональдс, Кока-Кола. Там, там, да. Да. І Кока-Кола хоче зрозуміти, чи знають мене? Чи люблять мене, mm -hmm. чи будуть мене пити? І Кока-Кола розуміє свою аудиторію, і вони кажуть: нам цікаві люди, які живуть в великих містах і є там більш проактивними. Або Макдональдс, наприклад, mm -hmm. вони ж логічно, ну, да. да. Тобто, при всій повазі, але пенсіонерах, напевно, цікавлять да. трошки менше. Тому вони погоджуються, що ми погоджуємося, щоб наші респонденти були саме в інтернеті, тому що це і є наша аудиторія. Тому відповідь респондентів в інтернеті для нас релевантна. Але якщо ти займаєшся технологіями електоральними, вибори отут От за -то. то тобі друга історія, треба да. да і міста, і села, і дорослі, yeah. і бідні, і багаті. І тому ти будеш зацікавлений вкластися побільше грошей в те, щоб прям їздити в кожне село. Декілька разів, а потім ще щоб був контроль. Щоб ти потім передзвонив на це домогосподарство і перепитав: а дійсно до вас приходили з опитуванням? Угу. Ми робимо такий контроль виборочно? Теж 10-15% треба там проконтролювати. Тому все залежить від твоєї задачі, скільки у тебе ресурсу, і як сильно ти хочеш в це заглибитись. Да? Іноді це буває знаєш такий інженерний підхід, коли замотав скотчем, працює, і слава Богу. А іноді ти прям хочеш досягти якогось перфекціонізму. І оцей рівень перфекціонізму це як набір інструментів. До тебе приходить соціолог і каже: ось у мене є політра інструментів: цей дешевший, цей дорожчий, цей під одну задачу, цей під іншу задачу. Обирай, що ти хочеш, і що ти можеш собі дозволити. Угу, цікаво. Це дуже цікаве питання. От я думаю, ми далі після новин поговоримо, тому що от, дійсно це ж зараз фактично, після історії з виборами 2016 року в Америці, угу. багато хто оголосив це. Ну, ну я не скажу там смертю соціології, звісно, але оголосили, у що це пора... контраргумент. Я ж не те, що я нічого так. не стверджую, просто що тоді соціології казали одне, а виявилося зовсім інше. от зараз я вже дивлюся на опитування в Америці, і всі кажуть, а ну я опять соціологію кажуть, так ну. Що вони там кажуть? Вони ж там все одно там ляля. От от, -ля. е, до речі, це прям дуже може, цікавий такий забавний факт для слухачів. Може, така історія, що вони, знаєш, там потім комусь розказали. Е, ось це неправда. Те, що ти сказав? Прекрасно. Тому Поясни що йому. насправді в Америці соціологи якраз вгадали правильно. Ще, ага. Справа в тому, що в Америці ж вибори влаштовані зовсім не так, як в Україні. 100%. Да, у нас... Вибори в один крок відбуваються. Ти приходиш на дільницю, і голосуєш. голосуєш, а потім ми рахуємо: 60% за одного, 40% за іншого, 75% за одного, 25% за іншого. А в Америці робиться не так. Виборники, так. Да. Виборники, да. в кожному штаті а, обираємо а, і перемагає один кандидат. І тоді від штату йдуть. Це йому Да. Якщо в Каліфорнії. Там, 51 проти 49 переміг демократ буде демократів. І, да. угу. І виходить такий парадокс, що в Штатах така система, що Хіларі Клінтон набрала на 2,7 мільйони голосів Біж, більше але, ніж Трамп. Але вибірники. А, а виграв Трамп. І виходить, що соціологи якраз правду казали. Соціологи казали, що відповідно до наших опитувань. Більшість людей голосують за Хіларі Клінтон, і вони були праві, але далі включається арифметика. Треба знати, а в якому конкретно штаті переможе Трамп, і може ось ця перемога в конкретному штаті призведе до того, що в результаті саме він стане президентом. От, до речі, з приводу американських виборів, що тебе ще хочу спитати, оскільки я пам'ятаю, раніше американська соціологія вважалась просто там, я не знаю, ну чи не ідеалом чи ні. Ну так, це власне де заклалася традиція, методологія. Взагалі, те, що ми вже обговорили, ось ці вибіркові дослідження, вони а, в Америці вперше з'явилися, а, а раніше а, як робили опитування? Опитування роли серед доступних категорій. Наприклад, у кого на початку ХХ століття були телефони? Тим вони, вони були в телефонній базі, оці такі довідники, адреси, і в ці довідники слали поштою анкети. І ось людина mm. заповнює анкету, а потім шле поштою, і, і тобі марку присилають конверт і марку. І ти заповнив анкету, поклав конверт, наклеїв марку і шлеш назад соціологу. І там прям були вибірки величезні: 10 мільйонів, 5 мільйонів. Але скільки таке дослідження робилось? Воно робилося довго, але ж фішка в тому, що відбирали лише багаті домогосподарства. Хто був в твоїй базі даних, це ага. ті, у кого були телефоні, хто був в довіднику, і у кого були гроші на марку, і відправити так. цей лист через а пост, якщо то, ти да. там робочий клас чи ну і і перші, і були був такий американський соціолог на прізвище Гелоп, угу. який почав поєднувати методи. Він почав казати: А давайте я вам зберу меншу вибірку не 10 мільйонів, а 2 мільйони. Але ця вибірка буде багатогранна. Я буду і бідних опитувати, і багатих до когось я піду на квартиру, а комусь поштою. Тобто він робив такі комбіновані методи, і його комбіновані методи над ним сміялися, тому що ну як наші вибірки 10 мільйонів, а у тебе всього-навсього мільйон, і ти щось там хочеш нам доказати. Але за факт того, що його вибірки були багатогранні ще такі. Вони робили його результати більш якісними і точними. І ось ця американська традиція, вона дуже сильно вплинула потім і на Європу. Ну і тим паче, що в Штатах були дуже добре розвинені дослідження брендів, тому що це такий конкурентний капіталістичний ринок, і там бренди будь-чого: там Кока-Кола або Авіалінії, або не знаю, там бренд будь що, одягу. Будь-чого. У них достатньо багато конкуренції, багато коштів. На рівні кожного штату може відбуватися купа опитувань, і саме за рахунок того, що індустрія велика і багата, там у людей були гроші на те, щоб займатися якимись розробками, інноваціями. І це все потім поширювалося на інші країни. Ну а от тепер про найцікавіше yeah. okay. <laughs> про, про а, маніпуляції з цифрами, фальсифікації та далі. Тому що це ж знову yeah. ж таки прям негативний мем. Соціологи врут, вони спеціально накручують цифри і так далі. Понятно, якщо ми говоримо про якесь ну там стандартну історію, навіть ми це не говорить. Не будемо якась шарашкина контора, uh -huh. яку просто використовують для того, щоб викинути якусь потрібну інформацію. і Все, це це навіть не соціологія. Це ми ще в 2004 році, здається, проходили, коли був соціологічний консорціум створений з нормальних соціологічних служб. По-моєму, я не треба пояснювати. А, до речі, як давай короткий ефекю, як звичайній людині відрізнити нормальну соціологічну контору від такої от фальшивої сії? Так, та реально, на перший погляд, відрізнити неможливо. О, власне. Да, під, підробити все можна дуже просто. Тому це завжди зусилля людям. У мене є погані новини, але кожен з нас, громадянин, має завжди робити зусилля, щоб відрізнити. Дезінформацію від інформації, пропаганду від правди. Ось хорош, нам, хороших <світ> новин немає. Ну, Но, <світ> я тобі <скарую>. <світ> <світ> <Так>. <світ> І тому у мене буде дві такі базові поради. Перша, шукайте перше джерело, якийсь гіперлінк. Якщо вам дають новину, <світ> соціологія доказала, але там немає якогось гіперлінка. Велика ймовірність, що це щось погане. Угу. Тобто, якщо у вас не ви навіть можете не читати цей звіт повний, може ви не розбираєтесь в цих повних звітах, але на нього має бути посилання. Якщо немає посилання на повний звіт, це погано. Угу. А друга ознака це емоційність. Чим більше емоцій і пафосу, тим більше ймовірність, що вам хочуть продати якусь думку. Якщо я скажу умовно, 60% за НАТО це одна історія. А якщо я вам скажу цілих величезних 60% за НАТО нарешті не те, що раніше, то це вас намагаються схилити в якусь сторону. І будьте до цього уважні. Да? Читайте цифри і дивіться, чи є джер... перше джерело. Може, можна ще погуглити банально, там, чи ця вообще контора коли-небудь світилася, чи це взагалі вперше вона з'явилася, чи точно. Мийку. Краще гуглити, заходити на сайти, іноді це сайти Адноднівки, там просто немає навіть адреси чи mm -hmm. пошти, список людей, хто працює. Професійні фірми, для прикладу, КМІ, Спаніота, mm -hmm. у них прямо на сайті є. Список попередніх проєктів, люди, які працювали, можна знайти в соціальних мережах цих людей, подивитися, що у них є диплом, ну освіта професійна, вони регулярно викладають якісь прес-релізи. Тобто, це виглядає серйозно. А іноді ти заходиш, а там просто сайт, який зверстали на коленки, і там ну нічого нема. Взагалі, це, це викликає підозру. От важливе дуже питання знову ж таки, тому що це, напевно, скоріше, все таки в професійній середовищі є такі історії, але ну мені здається, люди навіть звичайні, які просто прискіпливо слідкують за тим, от як там довго робить опитування, якісь конкретні цілком собі офі офіційні контори. Все одно ну, знаєш, от є такий момент, і знають, а ну ці, ці вони ближче до ці, напевно, ці до ці воно так є. Чи це, і знову ж таки, дуже важливе питання. От завжди в мене було, може просто, скажімо так, є реальне дослідження, а є ту частину, яку попросили опублікувати, і там може просто чуть-чуть, ну, чуть-чуть, mm -hmm. за певний прайс, какую-нібудь циферку домалювати. Ну, ти okay, розумієш, okay, про що? Да. Тут відповідь щира, чесно, треба кожен випадок перевіряти. Я не хочу відбілювати там, жодного соціолога чи фірму. Mm -hmm. Я думаю, це завжди знаєш, такий виклик, що на ринку. Будь-хто навіть найкращий там, професіонал може бути, знаєш, отримати якусь спокусу. Да. Mm. Лікар може отримати спокусу, продати якусь фармакологічну, фармакологічний бренд. Да. Юрист може отримати спокусу щось зробити неправильно заради там, свого клієнта. І соціолог може отримати таку спокусу. Наскільки я знаю, наскільки я розбираюся в цьому ринку, я тобі теж чесно скажу, насправді там. Може, це я такий трошки стріляю собі в ногу. Це подумайте. Да. Да. Я... Я, think about it. От, я скажу так, це не такі великі гроші. Вони того не вартують. Та да, тобто, соціологічна індустрія, вона маленька. Е, маленька, і відповідно, якщо на чому ти можеш заробити гроші, хто може стати успішним, е, це якщо ти регулярно робиш нормальні якісні дослідження. Тоді ти протягом декількох років можеш накопичити собі багато клієнтів, і ти можеш набирати великі проекти. Наприклад, прийде до тебе якийсь іноземець, Кока-Кола, да, і скаже: О, ми в тебе віримо, у тебе гарна репутація. Краще, он, он, щоб да. прийшло, і сказав, Або давай дослідження народонаселення. населення. Світовий там, банк. Да. Світовий о -о. банк, да, да. да Але да. якщо ти один раз спалишся, от на такій ти да. там просто за гроші які раз там... в чотири роки перед виборами з чи там. Да, щось і після цього ніяке ООН для тебе не прийде. Ну, але ж приходить якого іншого, у нас чотири контори нормальні де країни. я жартую, ну там трошки. Але... Та вони тоді міжнародну якусь замовлять. Є міжнародні організації, типу там ІПС, наприклад. Ну да. да. Тобто, дивись, я ж теж не хочу нікого відбілювати. Я впевнений, що якщо розбиратися там. По кожному конкретному кейсу може ми такі докопаємося, що хтось ну, навіть ]当然. там найкращий, найвідоміший, десь mm -hmm. там або Лажанув, або ще щось. Я не хочу відбілювати, але я тобі кажу загальну логіку. Да? Mm -hmm. Загальна логіка на цьому ринку стимул такий, що окей, ти можеш отримати гроші зараз, але в довгій перспективі це не дуже вигідно, ось. Так, кому можна довіряти, пане Тимофію. Перерахуйте, будь ласка, контори, на які uh -huh. от українцям ми не будемо про кожен з них окремо говорити, бо що тобі ще в цій uh -huh. роботі працювати. Але ну, все-таки хоча б ну, хто uh -huh. не Шарашкіна контора, і на якого просто варто звертати увагу. Та їх багато. Ну, от є, та, будь ласка. Окей, є класичні фірми, які служать давно, вони дуже великі. КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Он демократичні ініціативи імені uh, Ілька Кучерєва. Uh, да? Так, uh, центр Розумкова, група рейтинг. При Академії наук України є Ну, це я сам запитаю. І окремо є птухи, це хубаво. Є з більш таких молодих збатих, є така фірма InfoSapiens. Це колись була міжнародна ГФК, але ГФК закрились, і офіс ну ГФК це була міжнародна корпорація. Вони закрились, і місцевий український офіс сказали: а ми свою фірму зробимо. І вони зробили InfoSapiens. Є фірми це вже 6 штук. Мина нарахували да. до речі. Є теж міжнародна корпорація. Там іПСОС це міжнародні, це міжнародні є нові такі драйвові. Вони працюють онлайн. Градус uh, градус, да, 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 uh, А є місцеві локальні. Наприклад, у Львові є така фірма ФАМА, і вони Fama, роблять точно. дослідження регіональні. Вони там дослідження там Львівський it Кластер чи там. Запити громад, ну ось такого, тобто, вони дуже часто працюють на регіональному рівні, uh -huh. і це тільки ті, які я зараз згадав. Я впевнений, що є ще більше, про які я там не згадав, uh -huh. і плюс в великих корпораціях дуже часто є свої дослідницькі центри, тобто, наприклад. В ті ж самі там якісь там Кока-Кола, British American Tobacco, Данон. Ну, це дуже дорого кошти, yeah. що таке тримають. Вони настільки великі, що вони, у них великий маркетинговий відділ, який може проводити свої власні uh, дослідження. Тоді виходимо на дуже важливе питання. Чи варто українцям довіряти цифрам, які виходять з наших центрів? Це неважливіше питання. Я думаю, що варто. Mm? Я думаю, що uh, з усіма обмеженнями соціологи стараються. Знаючи про всі ризики, соціологи стараються працювати з обмеженнями методологічними, і я думаю, що зараз все одно, незважаючи на війну, ми даємо якісні результати. Тобто, давай так. А, а звідки підозра, що щось може бути неякісне? Хороше питання. Відозра да. Перша кажуть: ну так, у нас же через війну багато людей перемістилося. Вимушені переселенці, мігранти, ми не знаємо хто де як живе. Структура суспільства Структура, помінялася. Да. Взагалі, да. От Але як я це робити? Ось тобі скажу, що це насправді ніколи не було великим великою проблемою для опитувань. Це фікція є думка, що, наприклад, ось уявимо, там Бельгія чи Німеччина, оце стабільне суспільство. У них там немає війни, у них потово, там да. всі сидять собі в квартирах. Їх можна опитувати, а у нас таке все Бронівські Бронівські роки, роки. Роки, так. ну, ну. Але це не зовсім так, тому що в усіх суспільствах завжди є якась міграція, трудова міграція. Mm -hmm. В Фінляндії теж не відкривають двері, і в Німеччині соціологів можуть послати. Тобто, для нас те, що люди переїжджають, і те, що люди не завжди відкривають двері, це базова установка. Але, друзі, ти ж розумієш, в чому різниця? Ну, от, у, я, от, у мене зараз от, район, угу. я бачу от, ну, просто, ну, ну, величезну кількість харків'ян. Ну, це логічно так. через ситуацію. Окей, то І... ми їх опитуємо? Ай так ні, я розумію, просто, ну блін, ти правильно кажеш, що, звісно, це тоді вже треба дуже сильно закопуватись. Але ж, ну, якщо так прям сильно на це подивитись, ми ж розуміємо, що треба якось їх теж категоризувати, бо вони чуть-чуть ну, інші. У них трошечки інші налаштування. Вони, ну, ти розумієш, що я маю на увазі. Дивись. Тут два питання. Перше. В першу чергу достукатись до людей, отримати їхні відповіді. Друге, аналізувати ці дані, як ти кажеш, категоризувати. Mm. І те, і те можна робити. Тобто, соціологи, коли заходять у випадкову квартиру, ми ж наперед не плануємо, ми підкидаємо як в лотереї. Да? Ну, ми підкинули манечкою і йдемо в квартиру. Mm. В квартирі може бути киянин, киянка, хатамічна mm. да? особа, там хто Киров... ну, mm. да. І тоді ми у цієї людини питаємо: хто ви? Звідки ви? Чи ви реально в анкеті так і питають? Де ви були до 24 лютого, логічно, як давно ви живете на цій квартирі? І потім, коли у тебе вже є масив даних, оці дві тисячі людей, ти можеш статистично аналізувати, ти можеш дивитися, який відсоток у нас внутрішньопереміщених осіб, угу. і ти можеш прямо сказати, що в Києві серед моїх респондентів Х відсотків внутрішньопереміщені особи, і окей, і виходить, що можливо соціологія це зараз єдине джерело. Де ти можеш дізнатися, як українців розкидало. Тому що ми випадково пройшлися по всім квартирам, і ми можемо тобі сказати, що станом на зараз, зріз сьогодні, показує, де хто, скільки внутрішніх переселенців. А єдине, що треба брати до уваги, що це ж динамічна система. Окей, сьогодні ми таке зафіксували. А через рік ситуація може змінитися. І це робота соціологів в цьому і полягає. Ми називаємо англійською мовою це як снапшот, або ну або можна сказати скріншот. Да? Тобто, да, да, так. збережений такий. Ось. Тобто, ми реалісті. кожні півроку йдемо і робимо просто знаєш ці кадри. І ми потім співставляємо в динаміці, як змінюється українське суспільство. Тобто, це наша реальність. Ми маємо з цією реальністю працювати. І у соціологів є такий внутрішній жарт. Люди говорять. Всі вибірки репрезентативні, угу. треба тільки зрозуміти, що саме вони репрезентують. Ну, Це да. звісно, хороша. Тобто, да. Якщо я зробив опитування випадковою вибіркою 1 вересня, так то значить, ця випадкова вибірка репрезентує українців в тилу. 1 вересня. Ну, логічно. <laughs> да. А, наприклад, 1 жовтня треба робити вже іншу вибірку. І там буде інше. Да? І це наша робота. Ми прямо маємо робити ось такі регулярні заміри. Ну, таке ж, розумієш, наскільки я розумію, такою вже таким рівнем, все-таки чим відрізняється комерційна структура, якою є там, наприклад, той же там складений дем ініціативи там, чи будь-хто mm -hmm. інший. Ну, вони все одно працюють від замовлення. У нас є тільки одна структура, яка в принципі цим займається по ідеї на рівні от, постійного соціологічного моніторингу. це власне соціології згаданий е, чи ні? і КМІС теж, тобто всі великі фірми мають ресурс для того, щоб іноді робити свої власні дослідження для себе, для науки, для суспільства. Угу. В цьому є також комерційний прагматичний е, е, елемент, тому що якщо ви будете давати цікаві унікальні дані від себе. Це підсилить ваш бренд, вашу впізнаваність, довіру до вас, і це буде приводити також клієнтів в майбутньому. Тому є багато причин, чому КМІС і інші фірми інвестують свої гроші, щоб робити дослідження. Плюс, окей, ти правий, що від замовників. Але якщо замовників багато, і у тебе є дослідження і в вересні, і в жовтні, і в листопаді, і в грудні, ти можеш з замовниками домовлятися і питати: а можна ми частину ще з іншого запродума. Вам яка різниця? Ту типу, да? ну, По-перше, ти з ними домовляєшся, що вони публічно дають тобі дозвіл публічно щось опублікувати. Ну, ну ти конечно, зробив не. для них, але у себе на сайті щось повісив. А те, що ти сказав? Є такий навіть тип дослідження, його називають омнібас. Омнібас mm -hmm. це буквально це з латини, це як маршрутка. Mm -hmm. Тобто ти кажеш, ми робимо опитування 1 вересня. Всі замовники, хто встигають, як е, хто встиг в маршрутку, да mm -hmm. всі, хто встигають, дайте нам по два-три питання. Ми їх всі заливаємо в одну анкету і йдемо. Да. І таким чином ми економимо, але кожен замовник може отримати по два-три там п'ять питань. Це окремий вид комерційної послуги, і всі великі фірми так роблять. До речі, от раз ти сказав, там можна, не можна, закрити, не закрити. Поняття, коли ми mm. говоримо про комерційні там, опитування, наприклад, якогось ринку, ну це очевидно, це комерційна таємниця, То, понятне, це, mm. це ти робиш для замовника. А якщо ми говоримо про політичні, наприклад, так. дослідження. Ем, от, до речі, ще окремо хотів спитати: наскільки я розумію, все таки найбільш репрезентативним чи релевантним дослідженням є все-таки, коли ти збираєш 12 умовно конкретних людей. Як цей метод називається, нагадай, будь ласка, Фокус-група. Фокус-група, да. угу. коли ти збираєш, от і це вже найбільш точно, тому що от, там ти збираєш конкретних людей. Там ну от прям от чи, чи я не правий, що фокус група, най, найрепрезентативніша історія для соціолога. І, ну це різні задачі. Тобто, соціологи часто а, спілкуються з людьми. Mm -hmm. Ми робимо або глибинні інтерв'ю. Ось mm -hmm. те, що ми з тобою зараз робимо. Да? Ми сідаємо там, годину, півтори ну, того, і, так, годину, так. І... і ми робимо там, наприклад, 100 глибинних інтерв'ю. Mm -hmm. Я я брав участь в таких дослідженнях, коли ми вивчали а, ринок а, послуги а, медичних, і ось треба було дуже добре зрозуміти, чому а, трапляється контрабанда. Ось, uh, Казалось би, так. Да. Але там насправді багато причин, що деякі люди, вони, наприклад, соромляться йти до лікаря, бо якщо це псоріоз, mm -hmm. і там є якийсь суспільний тиск, я не хочу до цього йти, я піду може краще в інтернеті, а в інтернеті мені порадять щось там купити. Да? Mm -hmm. І іноді оці мотиви, їх треба зрозуміти. А ти мотиви людей не зможеш зрозуміти, якщо ти просто знаєш до них з анкеткою прийшов. В анкетці твої формулювання. А тобі треба дізнатися, як люди самі думають, не обмежувати їх. І тому ми проводимо глибинні інтерв'ю, щоб люди дали щось своє, таке глибоке, таємне, може табуйоване. Ось з людиною по секрету глибоко поговорити. Це один метод. Другий метод фокус група це коли ти зводиш людей разом. Це може бути 8 людей, може бути 12 людей. Фокус груп треба проводити теж багато. Можна там 5-10 фокус груп провести. І ми це робимо теж для того, щоб люди краще розкрили тему. Тому що коли ти з людиною спілкуєшся тет та тет, ну на політичні теми, знаєш, людина може сказати: ой, та я не знаю. Ти кажеш, а чого ти голосував там за цього кандидата? А чи треба нам в НАТО? Ну, людина скаже, та відстань від мене, ну не знаю. Ну тому що там, мабуть, треба, ну тому що мені так сказали. І, Знаєш, людина дає тобі примітивні відповіді. Але коли ой. ти збираєш групу людей, вісім людей, наприклад. І ти модеруєш між ними дискусію, то вони в цій дискусії ніби починають глибше да. І починають один одного чи трошки челенджити, там, ну не те, що сваритися, але знаєш, в них є різні думки ну, да, да, з одного боку, з іншого боку. І ось в такій дискусії люди можуть дати тобі якусь цікаву, неочевидну інформацію. І потім соціологи часто беруть ось те, що я почув в глибинних інтерв'ю, те, що я почув на фокус-групах. Ми це називаємо інсайт, тобто якась така неочевидна, цікава, глибока думка. Uh -huh, uh -huh. І потім ми це можемо використати під час своїх кількісних опитувань. Ну, well, так, великих. Так, я, наприклад, можу дізнатися, що насправді люди не йдуть до лікаря, бо вони соромляться. Тепер я це можу закласти собі в анкету. І піти, і сказати там чи соромити, чи соромити. як Це саме соромити? Кого, так. чого, ну так. де ну, і ну, потім не вже не опитування думаю. покаже, що там 52 чоловіків підтвердили, що вони там соромляться йти до лікаря, ну, грубо кажучи, да. тому ми часто використовуємо комбінацію цих глибинних інтерв'ю, фокус груп, опитувань. Ми також робимо лабораторні експерименти. Ми також... Лабораторні експерименти – це що ти маєш на увазі? Лабораторні експерименти це є і лабораторні, і польові експерименти. Це коли ти робиш, наприклад, дві групи людей збираєш. Дві групи людей там по 30. Давай крок назад. У тебе є 100 людей. Ти просто набрав собі випадково 100 людей. Угу. Вони однакові, там, є чоловіки, жінки, у них освіта. там. Соціальний статус, вони такі всі в переміжку. Що ти робиш? Ти підкидаєш монетку Орел чи Решка і розбиваєш їх на дві групи. 50 в одній, 50 в іншій. Тобто ці люди, вони по суті, що там, що там, однакові, і там будуть пропорції бідних, багатих, і там, і там пропорції чоловіків, жінок, і там. І в одній групі ти е, робиш якусь маніпуляцію. Наприклад, в одній групі я можу задати питання. Ось ми так робили під час пандемії. Ковід ми маніпулювали формулюваннями. Ми, у нас було п'ять різних груп, і ми питали: типу, а, а ви розумієте, що ковід там може вбити іншу людину? Це таке спеціальне маніпулятивне питання. Ковід когось іншого буде вбивати. Так, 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 так. Так, так. А в іншій групі ми кажемо: ви ж розумієте, що ковід може вбити конкретно вас. А в третій групі логічно, ми да? кажемо: ну, науковці до сих пір не знають ковід, наскільки він безпечний чи небезпечний. Ми до сих пір дебатуємо. Да? Тобто, в кожній групі ми даємо різні формулювання питань. І дивимося, як вони Так, да, І дивимося, так? з якою ймовірністю вони будуть носити маски, наприклад, триматися дистанції. І потім ми можемо побачити, що ці ж люди вони між собою нічим не відрізнялись. Єдине, чим вони відрізнялись, тим, що ми їх випадково розкидали в різні групи і давали їм різні маніпуляції. І таким чином ми можемо аналізувати причини на слідкові зв'язки. Ми можемо сказати саме тому, що ми людину налякали фразою, що помруть інші, саме тому людина з більшою ймовірністю буде носити маски. І можна статистично порівнювати, що в групі 1 Х відсотків носить маски, в групі 2 інший відсоток носить маски, в групі 3 взагалі ніхто не носить маски. І це один з методів досліджень, які роблять соціологи. Шкода, що треба закінчувати. Ну це вже mm -hmm. зовсім це. Ну але знову ж таки, друзі, мені здається, цікаво для того, щоб ви розуміли механіку процесу. Бо мені здається, найбільша проблема сучасного світу, що ніхто не розуміє, як що відбувається, але дозволяє собі завжди про це дуже багато говорити. І це потім викликає велику кількість проблем. До речі, це вже так просто за дуже впертими чутками. Офіс президента дуже любить фокус групи. Очень любить фокус групи. До речі, вам пан Тимофій зараз пояснив, чому, тому що дійсно це, ну, на мій погляд, одна з найбільш. Точних, ну не те, щоб точних, але таких, знаєте, емоційно прив'язаних речей, з яких дійсно можна видобути дуже багато такої кра... інформації. Так, краще зрозуміти суспільство. От власне. Как-то так. Дякую тобі дуже за розмову. Це був пан Тимофій Брік, ректор Київської школи економіки і соціолог. Дуже дякую за розмову. А ви, друзі, думайте головою, як завжди. До зустрічі.